Садочок у селищі Міжгір'я з початком військової агресії Росії перетворився на прихисток для цілих родин, що змушені були покинути свій дім. Мене звати Юся. А скільки тобі рачків? 5. Подобається тобі тут на Закарпатті? Де твій папа? На війні. Родина приїхала з однієї з найгарячіших точок України – Гостомеля. Привіт, Гостомель. Ми вернемося. Жінка розповідає, що повертатися їм з дітьми нікуди. Їхні будинки повністю зруйновано. А тут тихо і спокійно. Хвилюються хіба за чоловіків, які залишилися там захищати свою землю, та рідних, що не встигли виїхати. Сприйняли дуже, ми їм вдячні за це. Дали нам де тепло, де було, щоб спати, щоб ми їли, не були наші діти голодні. За це ми дуже вдячні. Бо на цей час нам нема куди возвращатися. Наші хатини всі розбиті. Сьогодні волонтери виїжджали, забирали людей, то там показували відео, то там страх, що робиться. Ми переживаємо за наших чоловіків, синів, братів. Пан Микола згадує ці події зі сльозами. Сам я родом з Києва, а поїхав до внуків в Гостомель. І там нас накрило. Накрили снаряди. Ми не встигли виїхати. Виїхали через 3 хвилини, зірвався мост. Якщо б 3 хвилини, ми тут не виїхали. Не встигли тут. А куди їхати? Очі закрили і поїхали сюди. Для людей садочок став справжнім домом. Але хоча тут затишно і тепло, усі вони сумують за рідною домівкою. Мене звуть Денис. Приїхала. З України. З 26 лютого даний заклад приймає внутрішньо переміщених осіб, які постраждали від жахіть війни. Через нас заклад уже пройшло 86 людей, ну на даний момент проживає 32, 15 дітей, жінки похилого віку. Чоловіки похилого віку. Місцеві мешканці та влада не залишилися байдужими до чужої біди. Коли почули, що наш заклад приймає людей, які переселилися з Харкова, з Одеси, з Києва, з Гостомеля, які найбільше постраждали від війни, телефон день-ніч не замовкав, всі пропонували допомогу, хто яку може. У комунальних закладах громади вже поселили понад 200 осіб. На сьогодні в нас підготовлено 24 заклади, це 6 дошкільних закладів і решту – це заклади школи, скажімо так, які готові прийняти людей. Всього місць 2770, але станом на сьогодні 1445 є, які вже чекають людей. З дітьми час від часу працюють аніматори та психологи. Пропонують свою допомогу гостям краю і правозахисники та стоматологи. Роблять це абсолютно безкоштовно. Харчування здійснюється за рахунок селищної ради. Підтримати і створити для людей, які опинилися в такій ситуації, умови близькі до домашніх, щоб вони себе в цей період почували комфортно і щоб швидше був мир, щоб вони повернулися в свої домівки.